Усім привіт! Сьогодні у нас з вами дуже багато роботи. Через те, що ми будемо з вами розбирати усі-всі полиці. Це всі книги від клубу сімейного дозвілля, які в мене є. Так, ви, напевно, розумієте, що цього видавництва в мене найбільше книг. Я тут так пристроїлася з боку. Надіюсь, що картинка виглядає нормально. І давайте будемо починати. Почнемо з того, що я розповім, чому в мене так багато книг клубу сімейного дозвілля. Через те, що я є 10 років в цьому клубі, вже навіть значно більше. І я завжди замовляла книги з каталогу, і вони в мене так накопилися. Насправді тут більшість книг, які я купляла вже дуже давно. Тому ось так, давайте будемо починати, бо роботи дуже багато. Так, перші ось ці дві книги – це Карлос Руїс Сафон «Тінь вітру». Я не знаю чому, але мені чомусь не зайшла ось ця книга Карлоса Руїса Сафона. Всі її дуже сильно хвалили, а я не знаю. Ну, не сподобалось мені чомусь. Можливо, я просто вибрала не той час для цієї книги, не той настрій. І купила ще одну книгу. І Деніел Кіс «Квіт для Елджерона». Дуже класна книга. І взагалі всі книги Деніела Кіза я дуже люблю. У мене ось тут є ще одна книга Деніела Кіза. І це «Таємнича історія Біллі Міллігана». Також класна. Я знаю, що ці книги позиціонують як книги, які створені на реальних подіях, але там вже дуже багато питань до цих книг, і дуже багато людей їх аналізує, вивчає і так далі. Наступні дві книги – це Джесіка Феллоус «Мідфордські вбивства». Класна книга, класний такий детектив, щось вроді в стилі Агати Крісті. Кому подобається, прочитайте. І ще тут, до речі, класна обкладинка. Вона така не тоненька, не товста, але гнеться. І Робін Гоб «Учень-убивці». Перша частина трилогії «Асасін». І взагалі дуже багато людей хвалять цю авторку, але її іншу серію, я не пам'ятаю його точну назву. Але мені сподобалась перша частина. Купила другу, буду читати. І, до речі, другу частину я вам вже показувала. Давайте. Все падає. Далі ось тут. Я просто не хочу їх витягати, але це весь «Відьмак». 2, 4, 6, 8 книг. Я ці всі 8 книг прочитала за січень цього року. Я молодець, мені їх подарував чоловік. Наступне – це «Гійом Мюссо. Дівчина та ніж». Класна книга. Є друга частина. Я ще не купила. Взагалі Гійом Мюссо – класний автор. Є ще його книга «Таємне життя письменників», яке я хочу. Не знаю, ще руки не дійшли, якщо б я купляла все, що я хочу, в мене б, не знаю, тут вже 100% були давно закладені полиці, але я б не стала нічого читати, тому якось так. Далі пішли, далі будуть, до речі, класні книги всі. Кетрін Стокетт «Прислуга», про Америку, про те, як чорношкірі боролися за свої права. Просто шикарна книга, дуже класна екранізація. Не знаю, я була в захваті від цієї книги. Далі «Дафна Дю Мар'є», «Ребекка». Взагалі люблю книги «Дафни Дю Мар'є». Одна з таких моїх одних улюблених авторів. Книга дуже класна, це детектив весь роман. Далі «Ті, що співають Отерні», Колін Маккало. Також шикарний роман. Прочитайте. Ось ось ці три книги. Якщо ви хочете щось прочитати і ви зараз попали на цей момент, переключили або просто зайшли, ці три книги просто можете читати сміливо, не боячись. Наступні це три книги. Це Джонатан Сафан Фойє «Страшенно голосно і неймовірно близько». Класна тема, класна книга, але це той момент, коли мені більше, значно більше сподобався фільм. Так, «Фенні Флекс. Смажені зелені помідори в кафе «Зупинка». Це Америка, це така атмосферна книга. Вона не є такою супер-супер цікавою. Точно вона не війде в топ книг, які треба прочитати ось одним з перших, які легко читаються, але мені сподобалось. І дуже класна книга. Це Артур Голден, «Мемуари Гейші». Про неї розповідала дуже багато. Просто, не знаю, подивіться якісь попередні відео, там про неї багато хвалебних слів. Далі це Вільям Голден, «Володар мух». Страшна книга, мені її було дуже важко читати. Психологічно важка, про острів, в якому опиняються діти самі, і вони створюють там свої правила. Жорстока книга. Я не знаю, я просто... Для мене це одна з найгірших книг, через те, що мені її було дуже важко читати. Багато людей її страшенно хвалять. І далі, ось тут,
Це книги Агати Крісті. Давайте почнемо. Все, що в мене є на полиці, я взагалі купляю всі книги Агати Крісті. Ось в цьому оформленні. Так, поїзд 4.50 з Педінгтона. Карибська таємниця. Далі підемо. Далі. Це «І не залишило жодного». До речі, дуже класна книга. «Убивство в будинку Вікарія». «Таємнича пригода в Стайлзі». Знову. «Поїзд о 4.50 з Педінгтона». Так, давайте, пішли. Наступне. Так, далі. «Убивство Роджера Екройда». «Вбивство Східному експресі». Найкраща книга Агата Крісті. І шикарна екранізація. «Тріснуло дзеркало». «Випробування невинністю». «Убивство за абеткою». Також дуже класна книга, до речі. «Убивство Роджера Екройда». Так, пішли по другому колу. Ставимо всі книги на місце. І переходимо до цієї полиці. Новина все заставлена. Почнемо. «Інферно» Ден Браун. Я, до речі, його поставлю споку, бо книги тут дуже так плотненько стоять, і мені буде незручно ставити. «Зниж цей щоденник», напевно, у кожного було. Міранда Дікінсон «Посилка для Анни». До речі, це дуже класна книга, я до сих пір пам'ятаю. Це такий роман. Миленький, затишна історія, позитивний, дуже гарно закінчується. Я була в захваті від цієї книги. Далі. Ден Браун «Код да Вінчі». Я любила, до речі, Дена Брауна в свій час. «Наомі Новік, ті, що не мають коріння». Дуже класна книга, мені сподобалася сама ідея. Але в кінці вона була для мене трішечки затягнутою, але мені здається, що вона все одно якась недооцінена. Напевно, через назву і обкладинку вона не сильно красива, і обкладинка, і назва не подобається. «Все те незриме світло» – це просто шикарна книга, складна. Вона про війну, вона про Німеччину. Не пам'ятаю точно, я не можу зараз швидко зорієнтуватися по анотації, але пам'ятаю, що там була... Наскільки пам'ятаю, сліпа дівчинка, яка опинилася сама в час, коли була війна, і там якось розгортається історія. Це дуже зворушлива історія і класна. Так, стоп, чого я ставлю сюди цю книгу? Так, «Відьма з Лайм Стріт». Не пам'ятаю, мені здається, що книга не сподобалась. Так, «Дом странних дітей». Сподобалась, класна, я любила цю серію. Десь тут має бути, а чи в мене продовження? Ось. Продовження ось тут. В мене є три частини. Класна серія. Але, до речі, я не купляла ось там продовження якесь про тих... Там були ще якісь моменти з продовженням. Я це вже далі не купляла. Ось ці три книжки купила і класно. Вони мені сподобалися, я прочитала. Я не люблю, коли дою ту корову вічно, як це називається, жорстоко так. Тому що випускають якийсь класний кіт, і потім автори хочуть на цьому заробити якомога більше, і випускають якісь дивні продовження. Міранда Дікінсон «Лучик надєжди». Ой, ще одна. Ось якраз ще одна книга Міранди Дікінсон. Також дуже класна книга. Якщо зрозуміло, що в мене цієї авторки є дві книги. Оцей «Подарок посилка Діани» і «Лучик надєжди». Дуже класна, мені дуже сподобалось. Такі позитивні романчики. Ох, так, що далі? Це «Історія моєї грішної житті» Джакомо Казанова. Про Казанову. Не знаю, таке собі. Ну, дуже таке собі це. Це такі більш класичні твори, не знаю, чи вести їх до класики, але я не знаю, мені не сильно сподобалось. «Формула щастя» Сара Дан, взагалі не пам'ятаю, про що це, взагалі, я швидко читала. Карен Харпер «Последній з роду Болейн», просто шикарна, класна книга, обов'язково прочитайте. «Остаться в живих, Волк і його сім'я», не знаю. Ще одне щось дуже странне. «Декамерон. 10 українських прозаїків останніх десятиліть». Софія Андрухович, Люб Кодеш, Анатолій Дністровський, Сергій Жадан, Ірена Карпа, Світлана Перкало, Світлана Форос. У мене є така книжка. Ого, я тільки що, якщо чесно, дуже здивувалась через те, що в мене є така книга. Я її не читала. Ого.
Ти кажеш, що закладка моя любима книга. Золото добувають із землі, а знання із книги. Я не знаю, де в мене взялася книга, але я її зараз відкладу через те, що я її 100% не читала, але я б хотіла прочитати. Іспит фаворитки Олександр Дюма. Читала цю книгу. Класна, мені сподобалась. Мені її порекомендувала подруга Мар'яна, продана в рабство. Не читала, це моя мама читала. І я її читати не буду, через те вона тут, тому що це точно не моя література. Мені мама пану віддала. Книга «Домислав Еріки Сфайлер». Дуже класна обкладинка, але не пам'ятаю, про що вона. Значить, вона мені не сильно сподобалась. І зараз будуть книги, за які мені дуже соромно. Я готова признатись, так соромно. Я читала, це якийсь був, я навіть знаю, що якесь затемнення в моїй голові, надіюсь. І давайте будемо позоритись. Дебра Маліс, «Твоє прикосновення». Стефані Лоуренс, Вікторія Олександр, Рейчел Гібсон, «Прикоснись ко мені нежно». О, Боже мій, Шарлін Ред, «Соблазнення строптівої». Я надіюсь, що це все. Бо зараз мені стало дуже соромно за ці книги. Ні, я нічого не маю проти. Можливо, там є якась цікава історія, але судячи, я не пам'ятаю, про що там історія, але судячи з нас, мені соромно. Сонник. Сонник. У мене є сонник. Так, продовжуємо позоритись далі. Джулія Баксбаум, «Ненависть». Не знаю, не пам'ятаю взагалі, про що ця книга. Хух, нарешті щось пішло добре. Ніколас Паркс, «Найкраще в мені». Дуже класний роман, мені сподобалось. «Признання в любі» та Таміса Пері. Класна книга, прочитайте. Хоча, не знаю, вона не видно українською мовою, тому, конечно, не буду рекомендувати. Чак Поланік, «Чарівна ти». Боже, про це книгу говорила дуже багато свій час. «Чоловіки скоро стануть зайвими». Мені не сподобалось, це якийсь жесть, а не книга. «Сиротка». Мама читала, не я. «Гламуру вопреки». Навіть не буду нічого коментувати. «Ми були брехунами». Локхарт. Я не пам'ятаю точно, як ця книга на російській мові, але вона в той час була дуже популярна, мені не сподобалась. Я взагалі не зрозуміла, про що там толком. Ден Браун, «Цифрова фортеця». Це був, напевно, один з таких останніх шансів, які давала Дену Брауну. Мені ця книга не сподобалась, не зайшла. «Дом темних загадок» не сподобалась. І «Мерщі, тікай, довго не вертайся» дуже не сподобалась. Хоча анотація там була дуже... Та багато обіцяюча. Брем Стокер, «Фастяг у Дракули». Не читала, до речі, цю книгу. Але я її відкладу, бо я пам'ятаю щось про цього автора. Треба буде прочитати. Сабіна Тісер, «Я візьму твою дочь». До речі, дуже класна книга. І взагалі історія цієї книги мені її знайомий подарував. Він купив її десь на такому ринку, де продають вживані книги. І він її прочитав, сказав, класно, і вирішив мені віддати. Дуже класна, до речі, книга. Я навіть позичала комусь. «Закляття дома з хімерами». Подивіться, яка класна обкладинка, але книга ніяка. Не сподобалась. Фух. І останні три книги. Це «Дружина мандрівка в часі» Одрі Ніпенер. Гер. Класна. І «Мед Хейл. Зупинити час». Не пам'ятаю, мені здається, що вона мені не сильно сподобалася. І остання книга – це «Донна Тарт. Таємна історія». Складна книга, неоднозначна книга, неоднозначні враження, але така вона «Донна Тарт». Як підсумок цієї полиці я відклала дві книги, які треба переглянути, чи я їх буду читати. Я взагалі навіть не знала про їхнє існування в себе на полиці. І давайте останню полицю з клубом сімейного дозвілля. «Наркономіка», про те, як працює наркобізнес. Класна книга, шикарна, просто дуже сильно сподобається. «Потік», такі собі враження в мене були, але далеко не найгірша. «Як бажає жінка» Емелі Нагоскі, класна книга. «Хьюге», маленька книга «Хьюге, як жити добре по-данськи», прочитайте, класна.
Далі це Мерті Нюмерзак. Оце, до речі, дуже класна книга. Найкращий посівник із брендингу. Мені її, до речі, рекомендували деякі люди. Рекомендували просто люди з інших країн, і вони рекомендували на англійській мові. Я шукала, чи вона перекладена українською, пам'ятала, що в мене ця книга є. Agile Marketing. Перетворює досвід клієнтів на вашу конкурентну перевагу. Ні, не читайте. Scrum. Навчись робити більше, вдвічі більше за менший період часу. Класна книга, читайте. Це про те, як організовувати свій час, задачі. Як працювати в команді. Загадка паралельних мирів, скрита реальність рядом. Міфи, тайні, загадки. Ой, Боже. 21 беззаперечний закон лідерства. Читала, але не сильно сподобався. Ерік Берн, «Ігри, в які грають люди». Мені, до речі, ця книга не сподобалась, хоча про неї дуже багато позитивних вражень говорять, але я не знаю, мені здається, що тут дуже складно описано те, що вже давно описано набагато легше. «Зроби це зараз». До речі, не дуже найскладно, а якось так занудно трішечки. Брайан Трейсі, дуже крута книга. І в мене ще Брайана Трейсі одна книга «Як керують найкраще». Ось це дві дуже класні книги, обов'язково прочитайте. Це про тайм-менеджмент. Одна з найкращих книг по тайм-менеджменту ever. «Як керують найкраще» також досить непогано. «Викинь мотлу із життя» Марі Кондо. Багато сварилась на цю книгу, багато нею захоплювалась. Я десь посередині. Є багато класних порад, але є деколи перегіби. Коли ти там приходиш додому, падаєш на землю, кажеш: «О, дім, я тебе там-та-там». Трошки перегібав. Хто читав цю книгу, знає, про що там. «Як звичайні люди стають видатними», «Вийти за межі». Не пам'ятаю взагалі, про що мені сподобалася книга, але судячи з того, що нема закладок, тоді мені вона була не корисна. Можливо, все, закладки є, напевно, мені сподобалось, але взагалі не пам'ятаю, про що вона. І так, давайте продовжимо. Три книги. «Внутрішня історія кишечника. Цікавіші органи нашого тіла». Класна книга, я її читала, її багато хто читав, обговорювали. Для того, щоб розуміти, що там в тебе відбувається в животі і в інших органах. Живітний орган, напевно. Для того, щоб в тебе загалом відбувається з організмом, класно прочитати. «Код зламано. Наука про те, що змушує купувати». Це один з тих прикладів, коли книга нонфікшн класна. Раджу. Купити і прочитати про маркетинг. І Роберт Чалдін, «Психологія впливу», топчик, дуже класна книга, обов'язково прочитайте. І давайте чотири останні. Це Патрік Ленсіон, «5 ват у роботі команди». Так собі, не читайте, напевно, навіть. «Стратегія блакитного океану» Чан Кім, просто шикардосна книжка, обов'язково прочитайте, класна, класна, класна. Про бізнес, про те, як робити ідеї, які нові на ринку, як їх презентувати і так далі. «Ми – це наш мозок» – не сподобалась мені книга. І «Ревор» також не сподобалась. Або «Ревор», що там були такі сумнівні враження. Ось так, це були всі книги клубу сімейного дозвілля, які є в мене в колекції. Я з вами знайшла дві книги, які треба зараз розібратися, що там по чому. І це кінець. Не кінець взагалі всієї серії, але кінець от клубу сімейного дозвілля, кінець сьогоднішнього відео. Дякую вам усім за перегляд. Не переключайтесь, завтра знову зустрінемось. Па-па!